Пане Олексію, ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу. Чому, на вашу думку, сьогодні ваша команда поступилась? Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам і болівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам грати в футбол. Сьогодні перемогла команда, яка більше хотіла перемогти. Тому я вітаю металіст з перемогою. Ну, а по нашій команді нам треба ще працювати, працювати, ще раз працювати. Дякую.